На початку першого тайму Полісся відчувала себе повноправними господарями поля. Та не усі моменти вдалося реалізувати. Загострення атак відбувалося через правий фланг, де гру розвивав Віталій Богданович. В цілому перший тайм пройшов у рівній боротьбі. Ну, перший тайм провели дуже добре, реалізація немного підвела. Ну, радує те, що є моменти, а я думаю, що голи прийдуть. У перерві між першим та другим таймом гравці мали серйозну розмову із тренером, після чого другий тайм Дюшор почало з атак. Одну з них розганяв Андрій Вієру, але був зупинений капітаном команди київських футболістів, за що останній отримав попередження, а суддя призначив 11-метровий. Пенальті вдало реалізував Владислав Медіхов під номером 9. После первого тайма жесткий был разговор с тренером. У нас правильно тактически настал в первом тайме. Ну, был соперник, я думал, он чуть послабее, но очень хороший был. Та вже на 60-й хвилині другого тайму команда суперників зрівняла рахунок. Гол забив Богдан Ховрук. Він вдало скористався помилкою захисту та голкіпера Полісся. Второй тайм вроде тоже неплохо, но что-то у нас, видите, не хватает какой-то уверенности сзади, что наши защитники начинают выдумывать. А так, в общем, намного лучше, чем те игры мы провели сегодня. І от після того, як ДЮСШ-1 зрівняло рахунок, пішов відкритий футбол. Команди почали обмінюватися гольовими моментами. На 78-й хвилині 100% момент втратив футболіст Дюшору. М'яч сейв здійснив киянин Олександр Галаговський. Та все ж на 83-й хвилині під кінець матчу Полісся Ю-19 виборює перемогу. Остаточний гол забив Андрій Вієру. Давай, Андрюша, давай! Тренер команди суперників каже, футболісти не виклалися на повну, тому сьогодні отримали поразку. Та не знаю, ну от говорю, що полумоментів своїх не вижили, то що могли. У нас була оборонительна тактика, грали з перших хвилин, ну пенальті пропустили, потім зрівняли і на останніх там уже хвилинах теж нам забили, як би вже, ну, зі своїх моментів не вижили максимум і все. За грою уважно спостерігав колишній головний тренер ФК Полісся Сергій Шищенко. Чому не пропускає жодної гри команди Ю-19 та ДЮФЛ, поки не зізнається, але натякає, що скоро усе стане відомо. В секреті і нинішня посада. Ну, я смотрю за гравцями, я смотрю, як я і наблюдаю за тренувальним процесом з Дюшор. Поки смотрю, поки наблюдаю, думаю, ви в ближайшее время все узнаєте. Які ви зараз посади? Я говорю, вы все узнаете в скором времени. Я работаю в клубе, но все узнаете. Да. В скором часто коли? Ну, может быть, завтра уже даже. Виктория Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал СК1.